Партнер програми – ресторан «Дружба». Всем привет! Меня зовут Александр Бурьян, и я шеф-повар ресторана «Дружба». Мы с вами будем налегке путешествовать по всему земному шару в поисках новых ощущений и вкусов. А сегодня мы наше путешествие начнем с Украины. Українська кухня відома в усьому світі. Навариста, ситна, з пікантним ароматом часнику та, звісно, приготовлена з любов'ю до гостей. Наші господині використовують найчастіше такі продукти, як свинина, сало, буряк, картопля, пшеничне борошно, яйця. Найбільш відмітною рисою технології української кухні є комбінована теплова обробка продуктів. Вона полягає в тому, що сирий продукт спочатку піддається легкому обсмажуванню, а тільки після цього більш тривалій тепловій обробці, тобто варінню або запіканню. Вареники, голубці, сирники, холодець. Яку ж страву обере для приготування наш шеф? И не поверите, решил приготовить наш борщ. Разновидностей борща есть порядка 70 видов. Но мы с вами сегодня будем готовить наш классический, на мое усмотрение, борщ. Единственное, что подадим мы его в хлебной корзине. Для приготування борщу у хлібній корзинці нам знадобиться свинина або яловичина на кістці 400 грам, білокачанна капуста 300 грам, буряк 1 штука, картопля 4-5 штук, морква 1 штука, цибуля 1 штука, головка часнику 1 штука, болгарський перець 1 штука, олія соняшникова 4-5 столових ложок, яєчний білок 3 штуки, буханка сірого хлібу, томатна паста 2-3 столових ложки, зелень, спеції за смаком, білий цукор 2 столові ложки. Нарізаємо картофель. Нарізаємо ми його небольшими кубиками. Кожна хазяйка реже по-разному. Хтось любить резать покрупнее, дольше варить, чтобы борщ был более наваристый, когда картофель разваривается. Я, как правило, борщ готовлю не очень долго, поэтому нарезаю не очень крупно. Нарізаємо цибулину дрібними кубиками. Наш шеф не пускає скупу чоловічу сльозу, тому що знає залізне правило. Якщо хочете не плакати, во время нарезки лука нож нужно смачивать водичкой. Що стосується моркви, то її можна натерти як крупними шматочками, так і дрібними. На смак нашого борщу це ніяким чином не впливає. Капусту шеф радить дрібно нашинкувати, щоб її шматки не звисали з ложки, коли борщ буде готовий. Це правило стосується і буряка. До речі, буряк для національного українського борщу варто брати саме вінегретний, а не рожевий. З класичним буряком борщ виходить більш насиченим, кольоровим та смачним. Тепер пора зайнятися бульйоном. Класичним м'ясом для борщу вважається свині реберця. В принципі, не важливо. Можна брати і свинину, можна брати і курицю, і говядину. Хто як любить. В общем-то, не важливо. Головне, щоб був наваристий бульйон. При виборі спеції для борща, тут как бы классика на самом деле, это лавровый лист, смесь перцев, желательно горошком, так больше сохраняются ароматы перца внутри. Ну, в общем-то, и все. Свежая зелень, по желанию. Саме час підготувати головну фішку нашої страви, а саме хлібну тарілку для борщу. Для этого отрізаємо верхушку ровно
возьмем поменьше нож. И по кругу, стараясь не сильно тонко, но не сильно и толсто, вырезать мякоть. Закладываем ручку и пальчиками вырываем оставшуюся мякоть. Вот получилась такая вот хлебная корзина. А тепер увага! Розкриваємо секрет, яким чином гарячий борщ не витікає із хлібної скоринки. Нашу імпровізовану тарілку треба запекти. В цьому нам допоможуть яєчні білки. Відділяємо білок від жовтка нашим народним способом. Перекладаємо жовток з однієї шкарлупи в другу. Збиваємо білки та заливаємо їх у хлібець. И вот так вот ручками тщательно втираем в мякоть хлеба. Делаем небольшие вот такие вот надрезы параллельно друг к другу. А потом под углом полумесяцем вырезаем от одной стороны к другой. Но это еще не все. Хлебушек нам нужно запечь при температуре 170 градусов 10-15 минут. А наш шеф тим часом починає варити картоплю. Деякі господині кладуть капусту в самому кінці, але Олександр варить її разом з картоплею. Так борщ буде смачніше. Тепер приступимо до готовки нашої зажарки. Наливаємо на сковорідку щедру порцію соняшникової олії. Чекаємо, поки олія трохи закипить, та кидаємо на пательню перець, моркву та цибулю. І починаємо обсмажувати. Томатну пасту краще бросати в зажарку, так як вона буде відкривати більше вкусу. Тем более зажарку мы будем доводить максимально до того вкуса, который вы хотите почувствовать от своего борща. Додаємо у сковорідку солі за смаком та суміш перців для букету смаків, гостроти та аромату, який збуджує апетит. Перемішуємо та додаємо до зажарки трохи бульйону. Цікаво, що важливим інгредієнтом для борщу є цукор. Його треба додавати до зажарки, щоб трохи підсилити солодкий смак. Чіткої кількості наш шеф не каже, тому що на солодкість в кожного смаки свої. Але приблизні норми – 2 столові ложки на 5 літрів борщу. Коли зажарка дійде кондиції, знімаємо її з плити і додаємо до каструлі свіжий буряк. Всі інгредієнти майже готові, але ще залишився часник. Він дає неповторний пікантний смак та аромат нашому борщу. Придавлюємо часник ножем для більш насиченого смаку та нарізаємо. Після подрібнюємо зелень та додаємо до часнику. Їх ми використаємо в кінці. А поки додаємо до каструлі зажарку, ретельно перемішуємо та доводимо до кипіння. Овочі мають ретельно проваритися. Коли борщ зготувався, додаємо зелень та часник. Вже спіклась і наша хлібна тарілка. До традиційної української страви традиційно подається сметана та сало з часником. Нарешті насипаємо борщ у хлібну корзинку. Вот и готово наше блюдо. Вкусного вам всем борща, хорошего настроения и до скорых встреч! Партнер программы – ресторан «Дружба».